ji to lišėgose, znaš, Вона здоровє було, знаєш, те дитинство. Так. І вона поїхала в чужину, і її то було, так вона то запам'ятала. О, і такі-то діла, нас кажуть москалі, такі-то діла, як ця робила. О, пірідочка. А Зеня є? Ми ж такого Зеня мали там, що на м'ясокомбінаті робив. А він з нами подійшов. То колега був мамин, так. Він до нас приїжджав. Ага. А ми потім туди до нього поїхали. Так. І ми в нього були вдома. Так? Так. А його жінка так гарно нас прийняла. А він каже, я завтра у вас буду. Приходи, приноси нам такі гоштири, палки, колбаси. А він чужий. Він чужий для Людвіші, а я тут знайомі якісь. Я коханий, дуже щиро, як? Фарні, ну. То я повім, то все прикаже нам, є? Ну. No. А я видаю, що зле, я не вмію писати по-польськи. Трошки слова... Вона не вміє по-русски. Трошки слова знаю. Так, не слова, а букви деякі знаю. Ну я не зложу. No to Misza też nie mógł przeczytać, jak ja mam adres napisałam po polsku. A Dolcia czytała i pisała. No a Dolcia tak, no dlatego mama napisała po polsku, list do was w ogóle napisała. Ja będę musiała później, masz ten list? Mam. Później będę musiała to przeczytać, no bo on, wiesz, jak się pisze po polsku, to są też różne litery, nie? Mama tak napisała. Tak, tak. No to będę musiała przeczytać, a ty rozumiesz, co ja mówię, nie? Rozumiem, no może tam jeszcze odblakły, ja chudę zrobię, bo kawę. Dobra, idziemy kawę. Poszły.